Під назвою «Believer in Music» у Ютубі вже переглянули кілька сотень осіб. Учень музичної школи номер 1 і учасник проєкту Матвій Журавльов каже, не перший раз бере участь у записі таких робіт, адже симфонічний оркестр за період карантину вже створив два подібних музичних ролика. Нам, музикантам, треба було тільки записати свої партії, а ми їх усі знаємо. Тому я вважаю, що для нас це було дуже просто. Головне нам було включити метроном, щоб точно грати. Та вважаю, якщо ви вдома тренувалися грати до карантину і у час карантину, тоді для вас це не буде складно ще записати таке відео. З композиції «Believer», яку Матвій виконав у ролику на саксофоні. Хлопець каже, гру на цьому духовому інструменті опановує вже 5 років. Окрім цього, грає і на фортепіано. У майбутньому мріє стати співаком та режисером. Я мрію стати на мірових, на світових сценах. Я дуже це люблю, це моє. Я завжди люблю бувати на всіх сценах, на всіх екранах. Марія Прокоф'єва з 4 років грає на скрипці. Дівчина каже, обрала саме цей інструмент, адже з дитинства надихалася виступами відомих скрипалів. Мама Матвія, подала ідею. Мама Матвія подала цю ідею Ольга Журавльова. Раніше ми займалися вживу і іноді хотілося чогось спробувати нового. І ось я подумала, а чому б ні? Цей проєкт – ідеальне рішення. Для ролику нас, скрипок, попросили деяких перших зіграти основну партію, яку ми граємо кожен день на репетиціях. І деяких скрипок, включаючи мене, попросили зіграти соло. У записі композиції «Believer» взяли участь не лише діти з Запоріжжя. До його створення долучилися також однолітки з Франції та Німеччини. Зйомка тривала в рамках карантинного проєкту «SymphoKids». Його мета – об'єднати дітей у спільній справі, показати, що в умовах карантину музика не має меж, зазначає керівниця громадської організації «Культурно-просвітницький центр «Амбасадор» Ольга Журавльова. Я поговорила зі своїми друзями у Німеччині, у них теж є діти, що займаються музикою. Була стратегічна ініціатива наших двох громадських організацій – моєї «Амбасадор» і німецької «Перспектива». Ми записали наші партії, німці та французи записали свої партії, і ми все об'єднали, і вийшов такий проєкт. Назва тематична пісні, вона говорить про те, що треба вірити в себе та свої сили. Організатори проєкту розповідають, композицію «Believer» симфонічний оркестр вже виконував на концертах, тому під час запису не виникало складнощів. Загалом на створення відеороботи витратили 6 тижнів, по 3 на запис і на монтаж, каже художня керівниця Запорізької міської дитячої філармонії Катерина Прокоф'єва. Хтось вже підзабув партію, тому що березень, квітень, травень, ми вже 3 місяці, вибачте, не займалися в оркестрі, індивідуально, але це ж все одно вони вже підзабули. І дехто з дітей, ми коли спілкувалися, переслухали, а можна я перезапишу, особливо коли вони дізналися, що це буде міжнародний рівень, переслухали, критично віднеслися до своєї праці і все ж таки перезаписали. В ролику у нас були задіяні флейта, гобой, скрипки та віолончелі, тромбон, труба, туба, ударні інструменти. Дар'я Пасічник, Андрій Варіонов. Новини на Суспільному. Запоріжжя.